Від пропозиції руки та серця до церемонії одруження українці відтепер можуть побратися онлайн, перебуваючи у будь-якому куточку світу. В Україні запустили новий сервіс у Дії. Я рекомендую завжди оновити застосунок Дія, тому що там з'являються нові сервіси і треба оновлювати застосунок. І ми знаходимо тут, бачите, шлюб онлайн, такий сервіс, знаходимо пропозицію. Бачите, тут пише, вітаємо Олександре, зробити пропозицію. Щоб запропонувати руку, натисніть на кнопку «Зробити пропозицію». Кохана людина отримає сповіщення з пропозицією «Отримати за 14 днів». Спробуємо. Бачите, тут є пропозиція «Одружитись». Тут ми надсилаємо пропозицію партнеру, ну і чекаємо відповідь партнер. Друга половинка має відповісти нам протягом 14 днів. Після тестування сервіс запрацював наповну з 9 вересня 2024 року. Тільки за перші 3 дні пропозицію онлайн надіслали своїм коханим понад 400 тисяч користувачів. Щоправда, позитивну відповідь отримали 50 тисяч. І 1247 пар подали заяви про шлюб. Вважаю, що це буде досить такий популярний сервіс, тому що не потрібно буде їздити, шукати там, займатися бюрократією. Це можна зробити буде в Дії досить швидко. І вважаю, що це буде корисний і дуже класний сервіс, якого, напевно, немає навіть у світі зараз. Це унікальна пропозиція для наших військових, які зараз знаходяться на передовій. Онлайн-шлюб у Дії – ініціатива Міністерства цифрової трансформації. Аби одружитися на відстані, нареченим потрібно відповідати таким умовам – бути повнолітніми громадянами України, мати паспорт чи ID-картку або закордонний паспорт, верифікований податковий номер і не перебувати у зареєстрованому шлюбі. Якщо має місце розлучення, то відомості про розірвання шлюбу повинні бути внесені у відповідний державний реєстр. Крім цього, наречені повинні оприділитись з прізвищами. Вони мають право залишити своє дошлюбне прізвище, мають право обрати прізвище одного з партнера чи зробити прізвище подвійне через дефіс, як воно записується потім в свідоцтві. Система сама автоматично вкаже їм дати, які є вільні для проведення церемонії. Наречені визначаються з датою і підтверджують реєстратору, що бажають провести реєстрацію онлайн-шлюбу там за такою вільною датою. У день весілля у Дії з'явиться посилання, за яким треба підключитися на онлайн-церемонію, де на наречених чекатиме працівник цифрового ДРАЦУ. Процес одруження займе до півгодини. Незалежно від того, чи ці наречені будуть сидіти поряд один з одним, чи ці наречені будуть за 1000 кілометрів один від одного в різних куточках світу, головне, щоб вони сказали так один одному. Цього достатньо для церемонії шлюбу. Лише після цифрового підпису обома нареченими шлюб вважається укладеним. Далі справа за малим – отримати свідоцтво про одруження. Наречені мають право обрати спосіб доставки. Вони його отримають на Укрпошті або кур'єр перенесе таке свідоцтво додому. Через декілька днів дані оновляться і інформація про укладений шлюб та видане свідоцтво буде відображена в застосунку Дії. Так, постановою Кабінету міністрів від березня 2024 року визначено, що це є цифровий офіс, як я вже сказала, Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції України. І наразі законно працює лише він. Закарпатці, звичайно, можуть і подають, я впевнена, подають і одружують їх, але це все відбувається в цифровому офісі. Варто додати, якщо хтось з наречених передумав укладати шлюб, заяву можна скасувати так само онлайн через Дію, а потім при нагоді подати повторно.